Не стріляти в Червоний Хрест. В історії усіх збройних конфліктів лікарі перебувають під особливим захистом так званих Женевських конвенцій, затверджених на найвищому міжнародному рівні правил, звичаїв та законів ведення війни. За їхні порушення і відверте невмотивоване насилля над медиками на полі бою передбачена кримінальна відповідальність не тільки за нормами національного, але й міжнародного закону. Як так сталося, що під час останнього збройного протистояння у Києві 22 січня спецпризначенці МВС не тільки стріляли у фронтових лікарів, не тільки громили польові медпункти, але й затримували та били медиків. Знаку оклику вдалося відзняти ексклюзивні відеокадри волонтера медичної служби Майдану Олексія Тутова. Бійці спецпризначення жорстко затримали і, порушуючи усі можливі міжнародні закони, побили та кинули за ґрати. Дарина Чиж про долю того єдиного медика, який на власній шкірі відчув, як це воно не встигнути втекти і потрапити під гарячу руку Беркута. Такій медичній службі позаздрили б і у європейських країнах. За 3 місяці медики Майдану створили ідеальну систему охорони здоров'я. Сюди не треба нести хабарі. Тут допомагають швидко і самовіддано. А пацієнти 100% забезпечені всіма необхідними медикаментами. Людей рятують у 6 медпунктах, 1500 фахівців різного профілю. Нас не покупають, ми не продаємося. Ми виходимо сюди для того, щоб допомагати. Це, звичайно, ми робимо безкоштовно від чистого серця. Не стріляти! Але чомусь саме люди з Червоним Хрестом стали живою мішенню для Беркуту. Мені з дробовика цілили в око. Я не знаю, кому пришло в голову проверить на прочность шлем Красного Креста, но выстрел в голову я ощутил четко. Я кричал, что я медик, то есть не бейте меня. Меня избили сотрудники Беркута. Їм стріляли в обличчя і ноги. Безжально громили медпункт в той час, як хірурги рятували життя. На вулиці Грушевського було розгромлено медичний пункт, де були присутні понад 20 працівників медичної служби Майдану. І 7 гранат кинуто в медичний пункт безпосередньо на Грушевського. На медпункте был большой знак, обозначитель, что это медпункт. Большой белый флаг с красным крестом. Межу перейдено. Українські спецпризначенці справді перейшли всі межі. Вони називаються «Правила та закони ведення військових дій». І закріплено їх у Женевській конвенції. 150 років військові усіх армій світу дотримуються законів, прописаних у цій конвенції. Стаття 19. Постійні санітарні установи і мобільні санітарні формування медичної служби не можуть ні за яких обставин бути піддані нападу. Вони повсякчас користуються заступництвом і охороною усіх сторін конфлікту. Потрапивши в руки супротивної сторони, вони можуть продовжувати працювати до того часу, поки сторона, що їх захопила, не забезпечить сама необхідного догляду за пораненими і хворими, що знаходяться у цих установах і формуваннях. За насилля над медиками і порушення Женевської конвенції Міжнародний кримінальний суд передбачає покарання у вигляді позбавлення волі аж до довічного. Коли відбуваються бойові дії, то всесвітня практика. Лікарів не виставляють під кулі, бо лікарі зашивають в цей час рани. А волонтери, які не мають вищої медичної освіти і інколи навіть середньої не мають, а просто мають спеціальну підготовку, це ті люди, які йдуть під кулі і, ризикуючи власним життям, витягають звітом поранених. Кримчанин Олексій Тутов став першим медиком-в'язнем Майдану. Під кулями, вибухами і камінням, ризикуючи власним життям, 26-річний волонтер виносив поранених і надавав медичну допомогу постраждалим під час сутичок 22 січня. Ось ексклюзивне відео знаку оклику. Після ранкової атаки беркутівці схопили і ведуть у своє лігво Олексія Тутова. На футболку з Червоним Хрестом ніхто не зважає. Дорогою його б'ють. Це відео є неспростовним доказом того, що хлопець є волонтером медичної бригади, а зовсім не учасником масових заворушень. Насправді існує не тільки відео з тим, що він був затриманий в медичній формі, а існує ще ряд документів. Особисто я свідчу зараз перед телекамерами про те, що він є волонтером медичної служби, він працював в медичній службі і він знаходився 22 січня безпосередньо біля барикад
виконував свої професійні обов'язки як волонтер медичної служби. Медична служба штабу національного спротиву вимагає негайного звільнення Олексія Тутова з СІЗО і виступає проти переслідування волонтерів, які надають медичну допомогу на вулиці Грушевського. Сьогодні апеляційний суд міста Києва розглядає скаргу волонтера мобільної медичної бригади, якого всупереч нормам міжнародного права було затримано працівниками Беркуту під час надання медичної допомоги постраждалим на барикадах. Під час судового засідання відеозйомку заборонили. Суд першої інстанції як запобіжний захід обрав для Тутова 2 місяці у СІЗО. Апеляційний суд звільнив з-під варти волонтера і посадив під домашній арешт. Його відпустили під домашній арешт, який позначили його перебування у місті Керчі. Це частковий домашній арешт. З 19 години вечора до ранку він повинен знаходитись вдома, в інший час він може працювати. Знак оклику зустрічає медика-в'язня під стінами Лук'янівського СІЗО разом з волонтерами Євромайдану. 24-го меня привезли в СИЗО, и с 24 числа я в СИЗО. То есть сегодня я вот вышел на свободу, вдохнул свежего воздуха, и как бы меня освободили под домашний арест. То есть мне надо в ближайшее время явиться домой, то есть в город Керчь. Олексій пригадує, як потрапив до рук Беркуту. Каже, спецпризначенці навмисне полюють на медиків. Лише сліпий не побачив би на ньому білу футболку з червоним хрестом. Тут там кто-то с боков, из них кто-то кричит там: давай, хватай его. Меня хватают, сбивают с ног и там начинают трусить. Вот. Потом тянут почти от Европлощади до сгоревших автобусов, заводят за автобусы, срывают с меня футболку. Вот, и начинают выбивать меня, как старый ковер. У меня разбили телефон, там, забрали все, что мне можно было забрать. Вот. Но они знали, что ты медик? Естественно. Вот. У меня была футболка белая, медична допомога на ней было написано. Они просто с меня ее просто сорвали, у меня остался один белый воротничок на шее. Олексій Тутов розповідає, Лук'янівку, горизвісне київське СІЗО, напакували майданівцями, немов оселедцями у банці. Але усіх розкидають по різних камерах, аби ні в якому разі разом не сиділи. Здесь у нас всех майдановцев, хоть евромайдановцев, хоть автомайдановцев, всех держали отдельно. В каждой у нас там камера называется тройники. И в каждой камере по одному человеку. З численними забоями та хімічними опіками хлопець на 2 місяці повертається до рідного міста. Після чого на нього знову чекає зала суду. Олексій Тутов продовжить доводити людям у мантіях, що він саме медик-волонтер, а не екстреміст-учасник масових заворушень. Цікаво, чи розрізнить це сліпа і глуха українська Феміда.